Гаївський міст у Тернополі визнали аварійним ще кілька років тому. У 2016-му там встановили вагові обмеження, щоб не погіршувати його стан ще більше. «Укравтодором, на жаль, в свій час не виконано і до цього часу розпорядження Кабінету міністрів, яке передбачало передачу проїзної частини автомобільних доріг в державну власність, мова йде про об'їзні дороги. І тому об'їзна дорога Тернополя, так само, як і цей шляхопровід, знаходиться на балансі відповідно утримання міста Тернополя. Повноцінний ремонт обійдеться у чималу суму, оскільки ця ділянка є складовою державних автомобільних доріг, то міський голова наголошує, співфінансування із державного бюджету було б доцільним. Вартість робіт, згідно затверджених проектної документації, становить 205 мільйонів гривень, але в цю вартість входить практично повністю перебудова даного моста з облаштуванням віадуків, окремих заїздів і виїздів. Проектна документація зроблена таким чином, що дає можливість робити роботи окремими чергами. Перший етап робіт вартуватиме 45 мільйонів гривень.